Так, добрий день. Сьогодні продовжуємо наші лекції. Минулий раз ми розглянули скалярний добуток векторів. Сьогодні розглядаємо пункт 2.6 векторний добуток векторів. Пункт 2.6 векторний добуток векторів. Пункт 2.6 векторний добуток векторів. І так, значить, якщо в скалярному добутку у нас простір, ну, по факту значення нема, тобто він мог бути, це могла бути навіть пряма, там площина, невимірний простір, то для значення векторного добутку має значення, що простір має бути звичайний тривимірний простір. Дубль В3. Аж векторним добутком двох векторів, я одразу пишу, як означається, А, Б через кому в квадратних дужках. Аж векторним добутком двох векторів А і Б через кому в квадратних дужках А було А крестик Б. Ми будемо використовувати і те позначення в залежності від того, коли як буде зручно що написати, щоб краще було видно. Наш векторним добутком двох векторів А і Б називається вектор С, такий, що задовольняє умови. Перше. Модуль вектора С дорівнює модулю вектора А помножити на модуль вектора Б і помножити на синус кута між векторами А і Б. Перша умова. Модуль вектора С дорівнює модулю вектора А, помножений на модуль вектора Б, на синус кута між векторами А і Б. Друга умова. Вектор С має бути ортогональний до векторів А і Б. Вектор С має бути ортогональний і до вектора А, і до вектора Б. Наше, зокрема, якщо вектор С у вас нульовий, то нульовий вектор ортогональний до будь-якого вектора. І третя умова. Якщо вектор С все ж таки не нульовий, то трійка векторів А, Б і С має бути правою. Якщо вектор С все ж таки не нульовий, то трійка векторів А, Б, С має бути правою. Значить, нагадую, права трійка векторів А, Б, С це така трійка, що якщо я дивлюсь на вектори А і Б з кінця третього вектора С, то найкоротший поворот від першого вектора до другого у вас відбувається проти годинникової стрілки. Тепер, ну, ще давайте обсудимо таку ситуацію, значить, чому оці три умови задають вектор. Пам'ятаєте рівність двох векторів? Два вектори рівні тоді лише тоді, коли перше, вони лежать на паралельних прямих, друге, вони мають однаковий напрямок, так? І третє, їхні довжини однакові. Так? Значить, цими трьома умовами визначається, по суті, вектор. Дивимося. Пряма, який паралельний вектор С, у нас визначається ось цією другою умовою. Так що вектор С нульовий, то зрозуміло, він нульовий. Якщо він не нульовий, то пряма визначається ось цією умовою. Напрямок на прямій визначається третьою умовою. Так? Наше, щоб трійка векторів А, Б, С була права. Ну і врешті-решт довжина вектора визначається першою умовою. Тобто ці умови однозначно задають вектор. Так, тепер ще звертаю вашу увагу ось на що. Значить, скалярний добуток векторів. В результаті добутку ви отримуєте скаляр число, да? А векторний добуток векторів в результаті ви отримуєте вектор. Це зрозуміло. І так, поїхали
алгебраїчні властивості векторів. Перша властивість. Перша властивість. Вектор А помножити на вектор А завжди вам дасть нульовий вектор. Вектор недобуток вектора А на вектор А дає нульовий вектор. Ця властивість її можна назвати нільпотентність. Нільпотентність, тобто потенційно рівні нулю. Тобто який би вектор ви не взяли, якщо ви множите його сам на себе, ви отримуєте нуль вектор, нільпотентність. Друга А і доведення. Ну доведення тут очевидне і просте. Так? Значить, якщо ви вектор А множите на вектор А, тоді кут між вектором А і вектором А дорівнює нулю, синус нуля дорівнює нулю. Отже, довжина вектора добутку дорівнює нулю, а це може бути лише нульовий вектор. Зрозуміло, так? Друга властивість. Друга властивість. Антикомутативність. А на Б дорівнює мінус Б на А. Антикомутативність. Антикомутативність. А на Б дорівнює мінус Б на А. Тобто порядок має значення. Звідки випливає ця властивість? Ця властивість випливає з третьої умови. Да? Ну, зрозуміло, що якщо вектор недобуток А на Б дорівнює нулю, да, то очевидно і Б на А буде також дорівнювати нулю. Чому? Тому що ось це випливає з першої, да? Що якщо А на Б, наприклад, дорівнює нулю, то Б на А не може не дорівнювати нулю. А протилежний напрямок випливає з третьої умови, що трійка векторів А, Б, С має бути правою. Значить, якщо ви бачите поворот, найкоротший поворот від першого вектора А до другого вектора Б проти годинникової стрілки з кінця третього вектора, і міняєте перший вектор місцями з другим, да, то тоді ви бачите цей поворот вже за годинниковою стрілкою. Тому напрямок змінюється. Да? Антикомутативність, зрозуміло. Третя властивість – асоціативність множення на скалях. Третя властивість – асоціативність множення на скалях. Лямбда А на Б дорівнює лямбда А, Б. Асоціативність множення на скаля. Асоціативність множення на скаля. Ну, вочевидь, цю властивість можна довести, да? Мабуть, треба повозитися, порозбирати випадки лямбда більше за 0, лямбда дорівнює 0, лямбда менше за 0, і все буде критися ось в цих двох пунктах. Перше і третє означення. Значить, це вам залишається в якості легкої вправи. Четверта властивість. Четверта властивість – це дистрибутивність векторного добутку відносно операції додавання. Значить, А плюс Б на С дорівнює А на С плюс Б на С. Дистрибутивність векторного добутку відносно додавання векторів. Дистрибутивність векторного добутку відносно додавання векторів. Ну ось цю властивість ми з вами доведемо. Доведення. Доведення. Цю властивість ми доведемо. Наше доведення цієї властивості ґрунтується на двох таких фактах. Ну, я їх не виносив окремо
Лемер теорема – це просто от ми тут внутрішні посилання. Більше ніде посилань на ці твердження не буде. А швидше. Перше. Якщо вектор С дорівнює одиниці, а вектор А ортогональний до вектора С, якщо довжина вектора С дорівнює одиниці, а вектор А ортогональний до вектора С, то тоді, так, зображуємо, ось наш вектор С одиничний, ось ваш вектор А, його можна зобразити подовше, він не одиничний, але він ортогональний, так? То тоді векторний добуток вектора А на вектор С отримується поворотом вектора А на кут пі на 2, на кут пі на 2, за годинниковою стрілкою. На кут пі на 2 за годинниковою стрілкою. Усім зрозуміло зміст першого твердження? Значить, якщо у вас є вектор С має довжину 1, вектор А ортогональний до вектора С, то щоб отримати векторний добуток А на С, ми маємо повернути вектор А навколо вектора С на пі на 2 за годинниковою стрілкою. Вектор С, вектор А. Так от, скалярний добуток – це я повертаю вектор А навколо вектора С, ось, на кут пі на 2 за годинникову стрілку, ось. Всі побачили, це у вас векторний добуток А на С. Ну і зрозуміло, що все це виконується, все це є справедливим. Чому? Тому що модуль вектора АС дорівнює чому? Дивіться. Модуль вектора на добутку. Модуль вектора А на модуль вектора Б і на сіно з кута. Так? Значить, вектор С має довжину 1, значить модуль вектора АС дорівнює модулю вектора А, помножений на сінус кута якого? Між векторами А і С. Але кут між векторами А і С у нас за умовою прямий. Значить, сінус дорівнює одиниці. Отже, модуль векторного добутку А на С дорівнює модулю вектора А. Перший пункт. Зрозуміло? Другий пункт. Ваш векторний добуток, він має бути ортогональний і до першого вектора, і до другого. Те, що він ортогональний до другого, це впливає з того, що ми вектора повертаємо навколо вектора С, да? Ось у вас ортогональний зберігається. А те, що вектор А на С ортогональний до вектора А, це випливає з побудови. Ми його повертаємо на кут пі на 2, так? І врешті-решт трійка векторів А, Б, С має бути правою. Так? В нашому випадку трійка векторів А, С і векторний добуток А на С. Право. Значить, дивимося з кінця векторного добутку на кут від першого вектора до другого, найкоротший поворот, має відбуватися проти годинникової стрілки. Все таки. Всі зрозуміли? Твердження справедливе? Продовжуємо далі. Друге твердження, яке нам подобається при доведенні ось цього, полягає ось у чому. Значить, якщо в мене є вектор А, ось у мене є вектор А, так, є вектор А, і є вектор С, якийсь вектор С. Тоді, вишивич, вектор А можна подати у вигляді, значить, я, дивіться, провожу промінь сюди, провожу пряму, сюди,
Значить, вектор А можна, значить, опускаю. Значить, це у мене пряма ортогональна до вектора С. Все це відбувається в площині, яку утворюють вектори А і С. Так? Значить, вектори А і С утворюють площину, значить, я проводжу пряму так, пряму перпендикулярну до цієї прямої, яка визначається вектором С. І беру ортогональні проекції. Тут я отримую вектор АС, А з індексом С, а ось тут я отримую вектор А з індексом ортогональним до С. І тоді вектор А у вас, очевидь, можна подати у вигляді АС плюс А ортогональне до С. Це всім зрозуміло? Вектор А тобі дорівнює АС плюс А ортогональне до С. Так от, в чому полягає твердження? Твердження полягає в тому, що вектор недобуток А на вектор С, це все одно, що А ортогональне до С умножити на С. Тобто вектор А ми можемо замінити ортогональною складовою відносно вектора С. Вектор А можемо замінити ортогональною складовою. Ну, дивимось, що у нас відбувається. Ну, давайте так. Спочатку перевіримо другу умову. Вектор недобуток А на С, він напрямлений куди? Для того, щоб трійка векторів А, С і вектор недобуток А на С була у вас правою, вектор недобуток А на С має бути туди за дужку. Правильно? Аж від кінця від повороту першого до другого проти годинникової стрілки. Побачив? Вектор А на С дивиться туди, за дужку. Тепер дивіться, якщо я візьму вектор А ортогональне до С, то що в мене буде відбуватися? Вектор недобуток. Він також цих двох векторів буде дивитися туди за дужку. Ну і зрозуміло, що виконується, дивіться, оце виконується. Тепер трійка, третя умова також виконується. Тобто напрямок зберігається. Правильно? Залишається що перевірити? Першу умову, що виконується модуль однаково. Але, ну тут можна по-різному дивитися. Що таке, знову ж таки, забігаючи наперед, що таке модуль вектора С? Це площа паралелограма, побудованого на векторах множника. Да? А тепер дивіться, що ми робимо. А площа паралелограма це що таке? Це основа на висоту. Да? Наш модулі цих векторів також будуть рівно. Все, переконав, довів, що твердження виконується. Модулі рівні, вони перфендикулярні, вони перфендикулярні, вектор, який перфендикулярний до А і до С, він буде перфендикулярним і до А ортогональним до С і до С. Так? І врешті-решт орієнтація не змінюється. Так? Значить, ми можемо, отже, ці два вектори будуть рівні. Ну і тепер саме доведення. Значить, ми маємо довести це співвідношення. Значить, можна розглянути, що вектор А дорівнює А, С плюс А ортогональне до С, вектор Б дорівнює Б, С плюс Б ортогональне до С. Так? Тоді, за оцим другим твердженням, вашу властивість 4 можна замінити на яку властивість? А ортогональне до С плюс Б ортогональне до С на С дорівнює А ортогональне до С на С плюс Б ортогональне до С на С. Правильно?
Дивіться, за другою властивістю ми можемо замінити А і Б, замінити на їхні ортогональні складові. Це зрозуміло? А за властивістю третьою, ось за цією властивістю, ось вона, за третьою властивістю, ми можемо покласти, що модуль С дорівнює одиниці. Так? Тобто, можемо справжній модуль вектора С винести за дошки, і все буде в порядку. Тобто, нам достатньо довести, коли модуль С дорівнює одиниці. Це зрозуміло? Значить, тоді як виглядає малюнок? А малюнок виглядає таким чином. Ось ваш вектор С, який має довжину одиницю. І ось ваші ортогональні складові. Значить, це А ортогональне, і ось іде ваше Б ортогональне. А ось це паралелограмчик. А от тепер дивіться, а оце у вас буде, ось ця діагональна паралелограма, це буде ваше А ортогональне до С плюс Б ортогональне до С. Так? Правильно? Усі зрозуміли, до чого у нас? Тобто завдяки властивості 2 ми один з множників можемо замінити ортогональною складовою. Наше тут у нас, оскільки сума векторів у вас розкладається, ось так А і Б, то А плюс Б ортогональна складова буде дорівнювати сумі ортогональних складових. Це очевидно. Так? Значить, ми можемо оцю ваше це співвідношення замінити ось таким, коли тут беремо ортогональні складові. А за третьою властивістю ми можемо взяти, що модуль С дорівнює одиниці. Тому що ми отим лямбда можемо регулювати. Вибачте, а ми скористувалися четвертим пунктом для довольства. Ні, ми його доводимо. Так. Ну так, да, а для того, щоб довести оце, мені достатньо довести ось це. Це те, що я зараз вам намагаюся показати. Але це ми не повинні доводити? Що доводити? Те, що ми оце? Так. Повинні. Оце ж ми зараз і будемо робити. Оце ми зараз доведемо. Картинка до цього, як вона виглядає? Точніше, ну до цього. До цього і по окремості до цього. Як вона виглядає? Ви берете ось ваш вектор С, довжини 1, ось ваші ортогональні складові. Вони якось в просторі розміщені. Сума цих ортогональних складових – це ось. А тепер дивіться, за твердженням 1, якщо я беру вектор А ортогональна складова множу на С, то що я маю зробити з ним, за цим першим твердженням? Повернути його на кут пі на кут, да? Оце в мене буде А ортогональна С помножити на С. Якщо я шукаю вектор добуток B ортогональне до С помножити на С, то я маю цей вектор повернути на кут. Пі нагло, так? Да? Але дивіться, тобто це що виходить? Я повертаю оцей паралелограмчик. А діагональ паралелограму повертається разом паралелограму. Тобто це у вас виходить який вектор? А ортогональне до С плюс В ортогональне до С на С. Що я треба було довести? Так, побачили, що я довів? Всі побачили? Хорошо. Отже, четверту властивість ми довели.
Наша третя і четверта властивість, знову ж таки, називається лінійністю по першому аргументу. Так? Третя і четверта властивість – це лінійність по першому аргументу. Оскільки у вас виконується антикомутативність, то векторний добуток буде лінійним також і по другому аргументу. Так? Векторний добуток у вас. Всі побачили, що з антикомутативності впливає лінійність по-другому. Що ми маємо? Якщо ми хочемо щось зробити, ми просто міняємо місцями, з'являється знак мінус, робимо, користуємося по третій, по четвертій властивості, а потім міняємо назад. Тоді знак мінус ще один з'являється, або той зникає. Є питання з цього? Нема. Добре, чудово. Рухаємось далі. Доведення можна витерти? Так. Mm-hmm. Можна. Значить, це у нас були алгебраїчні властивості векторного добутку. Це були алгебраїчні властивості векторного добутку. Тепер розглянемо геометричні властивості векторного добутку. П'ята властивість, це вже відноситься до геометричної властивості. І так, п'ята властивість, геометрична властивість, полягає в тому, що векторний добуток А на Б рівня нулю, тоді і лише тоді, коли вектори А і Б колінеарні. Векторний добуток А на Б дорівнює нулю, тоді і лише тоді, коли вектори А і Б колінеарні. Ну, знову ж таки, для доведення тут треба розглядати два випадки. Перше, якщо один з векторів А або Б дорівнює нулю, то зрозуміло, що векторний добуток буде, ось за першим пунктом, векторний добуток дорівнює нулю, а нульовий вектор, він колінарний з будь-яким. Тобто все виконується, так? Ну і знову ж таки, якщо обидва вектори А і Б відмінні від нуля, але векторний добуток дорівнює нулю, то це може відбуватися, дивіться, коли? Тоді лише тоді, коли синус кута між векторами А і Б рівний нулю. Оскільки кут між векторами дорівнює, змінюється від нуля до пі, то що у нас виходить? Що синус дорівнює нулю лише в двох випадках, або коли кут фі дорівнює нулю, або кут коли кут фі дорівнює пі, да? А що вони тоді вектори А і Б або співнапрямно, ну, вони в будь-якому випадку будуть якими колінеарними. Це зрозуміло. Так, далі. Шоста властивість. Шоста властивість ми її фактично вже проговорювали, а саме модуль векторного добутку А на Б – це площа паралелограма, побудованого на векторах А і Б. Це випливає. Це просто переформулювання, по суті, першого пункту значення. Всі побачили? Це просто площа паралелограма, да, побудована на векторах А і Б.